А тепер про Оман. Це історія, історія оману цієї цієї брехні. Це історія цієї решти, оцих зелебобіків, які не доганяють абсолютно нічого. Я в якийсь момент, от коли відбулася ця історія з тими вивертами, що він там поїхав офіційно, це не офіційне, Ну, це вже тому навіть ніхто не буде розбиратися. Це ж очевидно просто. От вся ця історія, вона для мене бачиться, от власне як, як розгадка. Ми розуміємо, ну, притомні, залебо яких це не стосується, що їм там пояснювати, що в нас чому в нас не президент? Тому що в чому проблема з нашим президентом Зеленським? Якраз в тому, що він для себе дуже чітко розділяє: тут я приватна особа Вова, а тут я президент. Він для себе не може зрозуміти, що уже на посаді президента країни неможливо це розділяти. Все те, що може і міг робити приватна особа Вова, яку музику ти слухаєш, якою мовою ти пошталакаєш, до якого епосу ти себе зараховуєш, де ти відпочиваєш, куди ти їздиш, з ким ти там крутиш Уремури? Те, що робить приватна особа Вова, це не може робити президент України. Володимир Олександрович Зеленський. Вся проблема його, а відповідно і наша, як нашої, дуже маленької країни, краще через нього, полягає в тому, що він відділяє ці, два, ці два, дві іпостазі. Він не може ніяк зрозуміти, що коли він став президентом, він перестав бути Вовою. Він уже собі не належить. Це означає, що приватна особа, яка заробляє гроші тим, що смішить москалів на москальські теми, може відпочивати де завгодно, в тому числі і в Омані. Але президент України не може цього робити. Він для себе шизофренічно надягає костюм президента, коли йому треба грати президента. В тому і вся проблема, що він себе мислить окремо від своєї посади. Тому і питання, що ти там робив? Не Вова в бейсболочці і в чорних окулярах і в футболці, а президент України, який уявіть собі, полетів в країну, яка взагалі під чорним списком ЄС, і де взагалі назріває війна, про що спецслужби напевно йому би мали доповісти між Іраном і Америкою. В зону потенційної перестрілки ти їдеш, президент світу. Президент країни, який втягнутий взагалі в тему імпічменту президента США, це ж треба просто застрелитися. І насправді, питання, що він там робив, ось це основне питання. Не що він там робив, а що він там робив? Що може робити лідер держави в такій дуже специфічній країні, в дуже специфічний час? І насправді все це. Те все, що ми маємо з посадою президента, з тим, хто обіймає цю посаду, не воно зводиться до одного простого пояснення. Вони все роблять для того, аби показати його народові тим, ким він не є. А ким він є? Історія оману країни, поїздки в Оман, це історія великої, великої глобальної брехні. Це глобальне брехло на посаді президента. І ця вся лінійка вивертів, лінійка дуже дешевих придумувань пояснень це ще гірше, тому що не так помилка страшна, як неправильна реакція на помилку. Ну просто ідіот. Поїхали в Буковель, зняли значить, кілька фотосесій, познимкували на відео, познімали, як він на лижах, їде в шльомі, розумієте, шумахер. Для чого? Для того, щоб включно до Різдва людям крутити кіно, ніби то він Буковелі, а в той час він собі сидить в Омані. Ну, ідіоти. Ну, просто ідіоти. Пізніше вилізло сонечко з оману. Вилізло, що він в омані. Починається наступна порція брехні. Значить, він виявляється, туди полетів рейсовим літаком. Починаємо з'ясовувати, туди немає рейсових літаків. Ну, ідіоти. Полетів за власний кошт. Почали з'ясовувати, перед тим полетіла охорона, готувати йому номер, застеляти, розумієте, килими. За чий кошт? А не за свіжий за державний ідіот. Почали придумувати, що в них виявляєте офіційний візит. Дивимося всю Луманську пресу. Взагалі ніхто не в курсі, що в них чувак якийсь прилетів з України. Не було ні зустрічі в аеропорту, ні в яких протокольних заходах. Оманських високопосадовців нема вписаних значить, зустрічей з видатним діячем сучасності. Ідіоти. Почали придумувати, що вони, значить, ходять до якихось міністрів, причому до міністрів, які підтримали Іран. Це тоді, коли в нас з Америкою дуже складні стосунки. Це ж треба зустрітися з міністром, який стоїть на боці Ірану. Далі, перша леді в шльопанцях, в В'єтнамках, значить, пішла на зустріч. Ідіот. Так більше того, те, що сидить по праву руку. Це ж треба було їхати в Оман з офіційним візитом, налагоджувати торгівлю з те, що є. Та, зрештою, яка торгівля, я вже про це казав, яка може бути торгівля з Оманом, якщо це країна під чорними списками Євросоюзу? Це просто є ідіотія по прихованню, ким він є насправді, подання його далі як віртуального образу. Насправді, оцей Оман. Я, коли це сталося, написав у Фейсбуці свій такий допис, де я власне, побавився словами оман, омана. Оман це назва країни. А омана це є той стан, стан забуття, стан самообману, стан самодурства, в якому перебуває оцей типовий виборець Зеленського, оцей наш український Зелебобік. І насправді мені дуже шкода цих людей, тому що, в принципі, знаєте, в Оман летіти треба 8 годин. А от щоб потрапити в оману, в туману, в ту ілюзію, то, в принципі, нічого не треба робити. Треба просто ніколи не виходити з того свого звичного стану недумання, нероблення висновків. І я не знаю, чи буде прозріння в тих зелебобіків? Вони ж постійно кричали, що як то так з цими Мальдівами, що як то так, Порошенко головнокомандувач під час війни летить відпочивати за 500 тисяч доларів Мальдіви, як то так? А тут люди голодають. Ну от ви маєте залебобіки дурноваті, свої Мальдіви. Поковтайте, поки ви жерли олів'є з дешевої вареної кобаси, ваш кумир відпочивав в омані за 4 тисячі доларів в добу номер. Жріть далі. Чи здатні вони робити висновки за те, що їх просто намахують? Що їм подають образ, якого не існує, що насправді їхній приватний видуманий Вова не є той, за кого він себе подає. Я не знаю. Я не знаю, чи вийде з цього прозріння цей виборець, який має все ж таки взяти нарешті на себе політичну відповідальність за те, що він там наголосував. А те, що я бачу після Оману, це буде цікава історія делегітимізації. От вони люблять серіали, ті сценаристи, ну ці. Неадекватні люди, які, які, які тільки вимальовують сценарії, вимальовують якісь картинки. Вони досі не можуть відрізнити реальне життя від якогось уявного сценарного. От починається багатосерійний процес делегітимізації президента. Такого стрімкого падіння, як він, я на своїй пам'яті не пам'ятаю. Панове, він падає. Цей оманливий президент як мильна бульбашка лускає прямо на наших очах. І оцей оман це є дуже добра історія для притомних. Омана, як самообман, нехай залишиться отим не дуже притомним. Я з них нічого не візьму, тому що з оману приїжджаєш засмаглий, а з омани виходиш намаханий. З оману повертаєшся щасливий, а з омани ніколи навіть не повертаєшся бо виходиш просто засліплений. А до речі, я в Вікіпедії прочитав, що в Оманців особливо ласою стравою є м'ясо гієни. Символічно, правда?